поки що на тему перевізників поспілкуємося. Втратити довіру у столиці звільнили керівника і всю команду комунальної служби перевезень. Її очільника підозрюють у роботі на окрему групу підприємців, що володіють маршрутками. Усе через останній конкурс, де дискваліфікували 2/3 перевізників. Сам же конкурс нібито намагалися зірвати тітушки. Тепер на підприємство чекає аудит, а його співробітники мають 2-місячний термін на пошук нової роботи. Так зазначили у КМДА. Місто продовжує готуватися до реформування ринку пасажирських перевезень.